Чи визнають результати усі учасники виборів? Попередні підсумки президентських перегонів обговорили в головному політичному ток-шоу України. Головна тема – вибір на телеканалі «Україна». У чому особливості цьогорічної виборчої кампанії? І чи потисне переможений руку переможцю? Політичні пасьянці, дивіться в сюжеті. День виборів до закриття дільниць та оголошення результатів екзит-полу – 5 хвилин. В ефірі каналу «Україна» стартує політичне шоу «Головна тема вибір». Ми в прямому ефірі. Добрий вечір. Гості студії – міністр юстиції Павло Петренко, керівниця громадської мережі «Опора» Ольга Айвазовська та двічі прем'єр Арсеній Яценюк. Вони першими аналізують попередні результати голосування. На екрані – дані національного екзит-полу. Зеленський – 30,4. Порошенко – 17,8. Арсеній Яценюк зауважує, результати несподівані, проте це і є прояв демократії. Треба привітати з тим, що перше, ми пройшли перший етап демократичних виборів. Друге, тренди зрозумілі. Третє, ми вже маємо фіналістів. Четверте, фіналіста ми будемо мати чітко тільки тоді, коли Центральна виборча комісія на своєму засіданні оголосить після підрахунку голосів. За лічені хвилини з'являється реакція політиків, котрі, ймовірно, проходять у другий тур. Нинішній президент Петро Порошенко, виступаючи в штабі, наголошує, ця кампанія стала для українців перевіркою на проєвропейськість. Я дуже дякую тим, хто сьогодні не залишився вдома. Хто сьогодні, незалежно від того, за кого ви проголосували, сьогодні зробив внесок в вільне волевиявлення українських громадян. Ви продемонстрували, що ви є відповідальними громадянами, які точно вболівають за майбутнє своєї держави. Ще раз, як президент і як громадянин, я дякую кожному з вас. Іспит Україна склала успішно і 21 квітня. Ми теж блискуче справимося з завданням захисту Волевиї. Володимир Зеленський разом із командою перед десятками телекамер уперше бачить на табло результати екзит-полу. Екзит-полів багато, переможець один. Дякую. Це тільки початок. Ми не розслабляємося. Нам все одно з ким бути во втором турі. І ми, чесно говоря, я не знаю, мені вже сказали, що є якісь там фейки, ми з ким-то вже договорюємося, об'єднуємося. Ми ні з ким не договорюємося. Ми молоді люди. Ми не хочемо, чесно говоря, бачити все то прошле в своєму будущому, будущому нашої країни. От і все. Перший тур виборів пройшов без грубих правопорушень і масових фальсифікацій, кажуть гості студії. Вагомий результат Зеленського Арсеній Яценюк пояснює протестом проти теперішньої політичної системи. Це вибори між політиками і неполітиками. Ми побачимо, як українці за три тижні приймуть рішення, за кого голосувати, як голосувати, але вони вже сьогодні прийняли рішення. І це дуже серйозний і хороший сигнал. Це можливості для країни. І це можливості для політичного класу довести свою доцільність, довести свою професійність і довести те, що ті, хто мають відповідні знання і досвід, повинні керувати країною. Якщо це для політичного класу не вдасться, ну, це буде потрясіння, це буде певна криза, ну, але після кожної кризи завжди йде виздоровлення. Яценюк зауважує, виборці мають усвідомити, беруть на себе й частину відповідальності за державу у стані війни. Тому у другому турі проголосувати треба свідомо, а для того, щоб виборці визначилися, слід провести дебати між кандидатами. Той, хто не піде на дебати, той уже програв. Або тобі нема що сказати, або ти боїшся. А якщо тобі нема що сказати і ти боїшся, значить ти слабий. Вважаю, що дебати повинні бути обов'язково. І тут дуже важливо, щоб ця політична боротьба не перейшла в політичну війну. Країна сьогодні воює на зовнішньому фронті проти російської агресії. Тому політична боротьба, it's okay, це нормально. Але не допустити політичної війни. Готуватись до того, що треба потиснути руку переможцю президентських виборів. Нині прес-центри штабів згорнули. Їх відкриють за три тижні. Другий тур виборів відбудеться 21 квітня. Катерина Федотенко, В'ячеслав Філюшкін. Деталі.